шиються отакі стілечки, вирізаються, і ми додаємо їх уже готові для взуття. Волонтерка Тетяна Сила показує ноу-хау – утеплені взуттєві устілки для військової амуніції, наприклад, для берців та гумових чобіт. Також кравчині почали шити ще й термобілизну для воїнів. Тут знаходиться міні-цех. Тут ми шиємо сідушки тактичні, шиємо термобілизну, шиємо отакі стільки. З 14-го року я знаю, що вже буде холодно, і ми починаємо за місяць до холодів вже готуватися. Тетяна Барсукова – переселенка з Лисичанська. Влітку разом з родиною пенсіонерка покинула рідне місто. Зізнається, сидіти без діла не звикла, тому вирішила допомогти, чим може, і приєдналася до волонтерів у Кропивницькому. Тут шиє теплі речі для військових. Така кофточка виходить. Ну, ще вона на полпуті до свого. Ось у нас така машинка. Дякуємо добрим людям, що нам таке подогнали. Бо спочатку ми робили на зигзагі. Ну, це теж нормальний шов, ну, а це вже як на производстві. Крім одягу, волонтери виготовляють ковдри та подушки для захисників. В основному ми готуємо так, щоб хлопцям в бліндажі, хлопцям в лікарню, то це ковдри різних форматів. З березня волонтери переробили більше сотні матраців, ковдр та подушок, які принесли їм небайдужі містяни. Для зручності захисників із великих ковдр і подушок роблять менші. Ось був пододіяльник, видно, зашили, прострочили і таке. Тепленьке, пухнасте одіяльце, ковдра. За 7 місяців волонтери виготовили кілька тисяч подушок, матрасів, карематів та ковдр. Анна Гончаренко, Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.